Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. У Миколаєві ціни за проїзд у трамваях та тролейбусах підвищено. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради сьогодні, 8 червня. Під час засідання члени виконавчого комітету запропонували підвищити вартість проїзду до 3 гривень. За це проголосувала більшість учасників. За проєктом рішення стає дійсним з 11 червня. Також на засіданні розглядали питання підвищення вартості проїзду у міських маршрутних таксі. Начальник управління транспорту Олег Манушевич запропонував встановити ціну від 4 до 7 гривень у залежності від протяжності маршруту. Членам виконавчого комітету не вистачило голосів, аби затвердити рішення про підвищення тарифу. Детальніше про це дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. В Миколаївському апеляційному суді сьогодні розпочалось слухання апеляційної скарги щодо притягнення Олексія Казимирова до адміністративної відповідальності. На засідання заявник не з'явився, перебуває під домашнім арештом. Замість нього прибули обидва його захисники. Олексій Казимиров та його захисник Микола Трушніков не погоджуються з рішенням заводського суду щодо накладення штрафу в розмірі 10 200 гривень та стягнення судових витрат на користь держави. Ми не погоджуємося з вказаною постановою, так як вважаємо і сподіваємось довести, що Казимиров Олексій Олексійович не керував транспортним засобом «Мерседес-Бенц» у вказаному в протоколі часі і місці. Уповноваженими патрульної поліції не надано належних доказів про скоєння Казимировим Олексієм Олексійовичем вказаного правопорушення. Я хочу сказати на додачу одне. Я розумію, звичайно, що прізвище Казимиров. Ну, якщо б не було прізвища Казимиров, напевно б суд вчинив би згідно з законом. Я про те і буду просити шановний суд касаційної інстанції вчинити саме за законом. Нагадаємо, що 6 березня нинішнього року Олексія Казимирова було затримано за підозрою поліції, що Казимиров керував автівкою в стані наркотичного сп'яніння. Проходити медогляд затриманий відмовився. 18 травня 2018 року Заводським районним судом його було визнано винним у скоєнні адмінправопорушення і накладено штраф. Адвокат Микола Трушніков в апеляційній скарзі доводив судді, що докази і свідчення, надані поліцією, не доводять провину його підзахисного. Це були свідки Зацарицина і Дрондель. Це другий екіпаж патрульної поліції, які 6 березня знаходились у районі вулиці Московській і були викликані першим екіпажем, які зупинили машину «Мерседес-Бенц». Факт керування Казимировим Олексієм вказаним автомобілем вони підтвердити не можуть, так як вони цього не бачили. Адвокати заявили клопотання про перегляд судом, надано у якості доказів оперативного відео поліції, де, за словами Миколи Трушнікова, чутно, як Олексій Казимиров заявляє про те, що був автівці пасажиром та не відмовлявся від проходження медогляду. Чому викликали? Другий екіпаж нічого пояснити з цього приводу не зміг. Сказав, ось у мене є файли, я знімав і це є докази. Відео переглянули. Суддя цих слів не почула. Шановний суд, я так зрозуміла, ми подивились весь запис. В суді першої інстанції запис був дещо іншим. Там було в машині відео, коли він говорив, що не був за кермом. Суддя Жанна Яворська вирішила, окрім дослідження відеодоказів, опитати ще й свідків. Для повного всебічного розгляду даної справи суд ухвалив викликати депутатів в якості свідків Назаренка, Герасимовича і Маркумянова. Безпосередньо особа, яка присутня була в той день. І, я так розумію, патрульні поліцейські – це перші, які приїхали. У судовому засіданні оголошено перерву до 13 червня. За цей час повинні знайти свідків, яких і опитає суд. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Чи бути велоінфраструктурі у Миколаєві? Та чи є спеціалізовані велосмуги в місті, або ж коли вони з'являться? Про це дізнавалась Євгенія Голубова. 10 ранку, а велодоріжка вже перетворилась на автозупинку.
Втім, звинувачувати водіїв автотранспорту нема за що. На вулиці Адміральській велосмугу позначили незаконно. Це підтверджує патрульна поліція. Велодоріжка на вулиці Адміральській, вона не відповідає нормам. Тобто, як я розумію, там просто є малюнок на асфальті. Малюнки велосипеду. Але це не є велодоріжка. Це не позначення велодоріжки. Відділом безпеки дорожнього руху патрульної поліції Миколаївської області буде направлено припис балансоутримувачу даної ділянки дороги на усунення цього графіті, так скажемо. Через те, що велодоріжки неофіційні, немає і знаків на узбіччі. Сьогодні офіційних велодоріжок велосмуг в Миколаєві немає офіційних. Є декілька імпровізованих. Раніше, декілька років тому, хтось намалював велосмугу в Корабельному районі, і от за декілька днів, за декілька годин намалювали таку імпровізовану велосмугу тут на вулиці Адміральська. Ну, така показова ситуація у нас виникла, коли є позначки, такі пентаграми велосипеду, але автівки водії паркуються і цього не цураються. Питання фінансування проєкту щодо велосмуг, які проходили через все місто, було винесено на 38-му чергову сесію міськради. Для мене це дуже важливий і великий проєкт, тому що з самого початку каденції я була на боці тих депутатів, які активно борються за велодоріжки. Ви знаєте, в минулому році було закладено проєктування першої великої справжньої велодоріжки, яка поєднувала практично Корабельний район з центром міста. Вона планувалася від Жуковського кільця через весь перегін Широкобальського шляхопроводу. Опрацьована тема була дуже добре за участю і велоактивістів, і участю проєктантів, але, на жаль, з різних причин ми, напевно, розуміємо, по яким до бюджету цього року велодоріжка не потрапила. І ось зараз на цій сесії, я дуже сподіваюся, принаймні в документах, які нам роздали, ця доріжка є. І я сподіваюся, що всі депутати підтримують півмільйона на проєктування першої в місті Миколаєві якісної нормальної велодоріжки. Сесія затвердила на розробку проєктно-кошторисної документації велодоріжки на перегоні в Корабельному районі виділити 520 тисяч гривень. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на площі Соборній розпочалась виставка «Форум про ефективність версія 2.0». Цей захід влаштовується вдруге. Цього року вирішили розширити лекційну частину та організувати ще й конференцію. Усього на виставці представлять 38 стендів розробок, присвячених енергоефективності та альтернативній енергетиці. Вони будуть презентувати чотири основних блоки. Блок перший – це опалення, другий – це світодіодне освітлення, третій – це утеплення фасаду, четвертий – це вікна. Є ще додатковий блок, але він такий більш креативний, він називається «Інновації». Там будуть всі проривні, так скажемо, рішення, які тільки з'являються на ринку енергоефективних рішень та матеріалів. Олександр Олійников презентує теплові пункти. Що робить цей тепловий пункт? Він автоматично регулює. Призакривається засувка, автоматично зменшується подача тепла. Іде підміст зі зворотньої сторони, і завдяки цьому відбувається економія. У Миколаєві, відповідно до наших розрахунків, ми вже 3 роки працюємо зі встановленням теплових пунктів. Економія становить максимум 32%. Максимально це там, по-моєму, 32%. Виставка «Форум» триватиме до 10 червня. Усі стенди знаходяться у вільному доступі «Просто неба». Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск чекайте о 17:00. А я з вами прощаюся. Гарного вам дня!